Сучасний світ дуже змінився в плані загроз, і сучасний світ дуже змінився в плані безпеки. Кожен з нас, мабуть, стикається з власною потребою індивідуальною кращого розуміння того, що таке безпека, що таке гібридні загрози, і потребою в тому, щоб знати про це більше. Питання безпеки стосується не тільки держави в цілому, не тільки суспільства в цілому, але й кожного з нас. В рамках проекту ВАРН в школі публічного управління ми розробили два нових курси. Це є виявлення та протидія гібридним загрозам та гібридні загрози і комплексна безпека. Також є декілька курсів, яких були оновлені навчальні модулі в рамках доповнення щодо гібридних загроз. Студенти в нас зацікавлені цими курсами, оскільки реалії, в яких ми живемо зараз, спонукають вивчати гібридні загрози, на жаль, на практиці. Прослухали ці два курси 30 студентів, і також зараз студенти цього року набору, тобто 2023-го, також вивчають ці два курси. У нас був вельми цікавий візит до Тарту, оскільки Естонія теж має, на жаль, свій досвід виявлення і протидії гібридним загрозам. Тому вивчати на практиці, як це протидіяти, як це виявляти і що з цим всім робити, це є вельми-вельми корисно. Маємо неймовірну аудиторію цього разу в час війни, в час, коли ми думаємо про перемогу і готуємося будувати і трансформувати країну. Це все, що діється в Україні впродовж цього року. Ця боротьба не на життя, а на смерть, вона фактично формує неймовірний суспільний капітал, який може бути неймовірною інвестицією в майбутнє не тільки України, але й цілого європейського континенту і, зрештою, світу. Виклики війни показали, наскільки важливим є питання безпеки. І ми говоримо не тільки про військову безпеку, ми говоримо абсолютно в ширшому трактуванні, говорячи і про кібербезпеку, і про енергетичну, економічну, суспільну безпеку спільнот, в яких ми живемо. Саме тому такі проекти допомагають сфокусуватися і допомагають розвинути ті чи інші навички в розумінні безпеки і забезпеченні безпеки різних спеціалістів. Чи це будуть державні управлінці, чи це будуть комунікаційники. В УКУ ми розробили мікрокваліфікацію з безпекових студій, яка дозволяє всім студентам брати ті чи інші питання, пов'язані з безпекою. І наразі ми працюємо також над формуванням окремого напрямку з безпекових студій.